Доброго вечора, шановні глядачі. Це відкрита студія на телеканалі СК1. Прямий ефір. Мене звати Катерина Домс. Сьогодні запрошую вас поговорити на чутливу тему, на яку неохоче публічно говорять батьки, вчителі і адміністрація закладу. Сьогодні мова йтиме про батьківські кошти. Благодійні внески – звична практика у дитячих садочках та школах. Яка ж реальна потреба навчальних закладів у матеріальній підтримці? Якою мірою цю потребу покривають батьки? Хто і як контролює використання батьківських коштів, а також як допомагати ефективно, а відмовляти правильно? Про це не тільки ми сьогодні поговоримо з нашими гостями. Сьогодні у нашій студії мама дошкільняти Галина Фесюк. Доброго вечора вам. Також з нами Наталя Слободянюк, мама двох школярів. Здравствуйте. Сьогодні з нами Зоя Грачова, головний спеціаліст відділу з питань організації та забезпечення освітнього процесу закладів освіти Департаменту освіти Житомирської міської ради. Доброго вечора вам. І Людмила Танковит, головний спеціаліст відділу з питань забезпечення життєдіяльності закладів освіти Департаменту освіти Житомирської міської ради. Здравствуйте. Доброго вечора. Спасибі, що сьогодні завітали до нашої студії. Я нагадую нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі і запрошую вас долучитися до обговорення. Телефони нашої студії постійно на ваших екранах. Також ви можете залишати свої коментарі під трансляцією на нашій сторінці у Facebook. Питання батьківських коштів, ну, це проблема не тільки з'явилася вона сьогодні, але принаймні сьогодні на сесії міської ради знову порушили це питання. Зокрема, ви, пані Наталю, сьогодні виступили перед депутатами. Що вас змусило сьогодні прийти в сесійну залу? І чому саме зараз? Чому саме зараз? У нас були дві підстави для цього, нові дві, ну, майже нові. Декілька років тому ми почали вивчати питання, чому виникають побори. Да? Ми всі розуміємо, що побори є. Можливо, комусь не подобається це слово. Я також його колись не любила, коли сама збирала ці гроші. Але вони є, і з ними щось треба робити. Їх треба усувати. Якось благодійну діяльність треба повертати в законне русло. І ми шукали причину, чому вони виникають. І одна з головних причин, з найпервинних причин, виявилася така, що керівники закладів, коли пишуть списки потреб для того, щоб потім на підставі цих потреб складати кошториси на календарний рік, виявилося, що до цих списків потреб не включаються всі-всі товари, послуги, які потрібні для забезпечення господарського садочків та шкіл. І цю тему ми просували просто як активісти. Нам часто говорили, що немає такої потреби, що змінилося в цьому році. З'явився акт ревізійної комісії управління Північного офісу Держаудитслужби в Житомирській області. З'явився у травні 2018 року. Була проведена фінансова перевірка департаменту тепер вже освіти Житомирської міської ради. І актом від травня було зафіксовано, що дійсно є порушення при формуванні потреб і при отриманні благодійної допомоги. Це в мене є копія акту з собою, відповіді на звернення і інформація з акту. Тобто тепер це не тільки інформація від активістів, а це інформація від офіційного контролюючого органу про те, що є порушення при складанні об'єктивних потреб закладу. Чому саме листопад? Тому що саме зараз вже йде бюджетний процес складання бюджету на 2019 рік, і тому нам здалося, що саме листопад – це буде найзручніший момент, щоб нагадати про те, що, шановні депутати, зверніть увагу ще раз на цю проблему і давайте разом щось з нею робити. Спасибі. Ну, давайте, хочеться почути департамент освіти, зокрема, якщо ми говоримо про фінансування дитячих садочків і шкіл, якщо це садочок, то фінансування йде повністю з міського бюджету. Так. Школа? Школа йде фінансування на заробітну плату, на навчальний освітній процес, це державне забезпечення. Але проведення ремонтних робіт, щось інше придбання – це з місцевого бюджету. Ну, взагалі, система, так скажімо, неофіційних, але фактично обов'язкових грошових внесків, які сплачують батьки по всій країні, саме з ініціативи батьківських комітетів, вона виникла ще, зародилася у 90-ті роки, коли дійсно тоді ми пам'ятаємо, що забезпечення закладів тих же шкіл зовсім була не така, як зараз, але по суті, все ж таки, сьогодні потреба батьківської допомоги, вона таки існує, ця потреба. Яка ця потреба?
Ну, давайте, я так зрозуміла із вашого запитання, да, що вас цікавить взагалі батьківські кошти, які здаються в дитячих садках, на що вони використовуються, як формується потреба, як формуються кошториси. Да? Там десь запитання звучало, як використовуються ці кошти. Да? Тобто мене ви найбільше... так ширше хочете це питання сьогодні озвучити. Ну, що ми хочемо сказати? В цілому, освітній процес, освіта, як в дошкільному закладі, так і в школі, це безоплатна освіта. Це закріплено в нашій Конституції, ви знаєте, це законодавчо закріплено в законі про освіту, про дошкільну освіту. Тобто освіта є безкоштовною. Якщо стосується дитячого садка, то батьки вносять кошти за харчування. Так, у нас передбачено 60% від вартості харчування. І батьки можуть благодійно, добровільно допомагати закладу, дитячому закладу, школі. Тобто такі дві складові у нас – оплата харчування і добровільні внески. Що стосується, як формується кошторис, ви кажете, там не завжди правильно формувався кошторис, не вистачало, і зараз актуальний якраз час, щоб підняти це питання. Ми хочемо зазначити таке, що формування кошторису і взагалі кошторис дитячого садка, він може складатися як із добровільних внесків, спонсорів, батьків, так і з бюджетних коштів. І формування кошторису береться не просто отак, хто із керівників що собі задумав та запланував. Є нормативні документи. Передбачено, скільки коштів необхідно на утримання дитини, як у школі, так і в дитячому садочку. Є потреби закладу, в кожному закладі це інші потреби. Один заклад новіший, другий старіший, там більш відремонтований. Там. Тобто так складується відповідно... Так за рахунок кого ось ці проблеми, ці потреби вирішуються? Основа – це бюджетні кошти. Якщо це беремо дитячий садок, то все закладає, це кошторис, становить місцеві кошти місцевого бюджету. Якщо ми говоримо про рівень фінансування, давайте спочатку на дошкільних навчальних закладів на скажемо, цей рік з міського бюджету. Скільки виділено? Скільки виділено самого бюджету, я вам скажу так, скільки в нас обходиться дитина дошкільного віку. На утримання дитини дошкільного віку в рік ми затрачаємо з міського бюджету 24 160 гривень. Це, ну, в основному, можливо, якомусь садочку більше-менше, але ось така цифра. Так? А сюди від чого входить? Це залежить, що ви кажете, в одному садочку більше, в іншому менше, що вони однакові умови для всіх? Якщо в дитячому садочку є спеціалізована група, там трошечки більше затрати, а де немає, трошечки менше. Але в цілому, весь кошторис закладу в середньому складає 6-6,5 мільйонів. 6-6,5 мільйонів – це все утримання. Держава на сьогодні бере на себе повністю утримання. Комунальні платежі, заробітна плата, оцих 40% харчування, поточний ремонт і все. Це все дається з місцевого бюджету. Батьки дають, от якщо я вже сказала, 60% на харчування і можуть за своїм власним бажанням, благочинно, добровільно допомогти на ті потреби, де вони вбачають, що щось цьому закладу потрібно допомогти. Якщо в нас, наприклад, у цьому році комп'ютерами ми забезпечені повністю, в нас є мультимедійні системи, але десь в якомусь садочку хочуть доповнити, вони можуть на це зібратися самостійно. Сам один батько, колегіально групою батьків, батьківським комітетом вирішити і щось допомогти. Ось так у нас формується і утримується садочки. У чому смисл потреб? У тому Зоя Гнатівна сказала про те, що батьки не можуть давати все, що хочуть, так? Те, що може взяти садочок або школа, має визначати керівник за якимись правилами, бо він є відповідальний за життя і здоров'я дітей, учнів та вихованців. Тож, смисл списку потреб у тому, щоб керівник визначив, що можна, що треба, і попросив, він написав ось такий список, він попросив з бюджету, а міськбюджет каже: ми не гумові, ми вам дамо ось стільки. І після цього керівник починає шукати на це
додаткові кошти. Ну, і це буде чітко визначено, це законна процедура прописана в нормативній базі. Дивіться, ну я почну, Людмила Леонідовна, можливо, доповнює. Дивіться, в нас кожен заклад склав перспективу, ну, таку на 5 років, всю потребу, яка потрібна для повного такого, знаєте, нормального функціонування закладу на 5 років. Потім на кожен рік він визначає першочергові потреби, які йому потрібно вирішити у цьому році. Ці потреби він бере від того, які є нормативні документи, наприклад, для оснащення освітнього процесу є примірний перелік научно-дидактичного обладнання, так, ігрового обладнання. Ось він перевірив, подивився, звірив у себе, що в нього є, що йому потрібно придбати, і що важливо в цьому році. І написав, він, що йому потрібно. Що, ну, кому він написав? Він собі прорахував, він сьогодні сам розпорядник кошторису, він сам складає кошторис, він потім його затверджує в управлінні освіти, але він сам оце все передбачає і складає. Ну, це ж от документ, він написав, що йому потрібно. Це документ, це проєкт кошторису. Прорахував, скільки це буде коштів коштувати йому на рік. Точно так же він прорахував, що йому потрібно на закупівлю продуктів, скільки це йому потрібно. Відповідно до тої норми, яка в нас є, грошова норма виділена. Оце все з цього складається його кошторис. Пані прорахував, ви скільки... сказали, що да, 24 тисячі гривень на рік на одну дитину. Да, на як дитина визначається, як прораховується саме ця сума? Чому це саме нас, ця сума? У нас вартує дитина 24 тисячі. Чому саме стільки? Як визначилось цю суму? Як визначається всі потреби, які затрати понесені в дитячому садочку, да, кількість дітей, і визначилася яка сума. Тобто по факту ви берете, по скільки факту, витратили, да, поділили, да, на кількість дітей, да, а не навпаки. Ви спочатку спрогнозували і стільки потім шукаєте грошей. Тобто у нас відбувається навпаки. Це я просто кажу, скільки вона вартувала, скільки, да, дитина факту, у цьому році. Скільки коштувала в цьому році. А це... якби ми запланували те, що все є а згідно в наступний нормативі... рік ми плануємо, ми передбачаємо інфляцію і так далі. Ну це не зовсім наші питання, щоб ми зараз вам розказували цей механізм. Розумієте? Ну, в цілому ми от вам малюємо загальну таку картину, як формується кошторис і як керівник закладу його планує. Ну, але по суті цих ось 24, якщо ми вже говоримо за садочки, почали садочки, ці 24 тисячі на утримання дитини, ну, по факту їх, в принципі, якби не вистачає, якщо є сьогодні у кожному закладі потреби у батьківських коштах. Чому не вистачає? У нас потреба в батьківських коштах дуже мінімальна. Якщо 6,5 мільйонів ми сказали, що кошторис закладу, то батьки зовсім навіть трошки більше. Давайте вам суми скажу. У мене є кошторис це Центру розвитку дитини номер 41 на 17 рік 11 мільйонів 370 тисяч. Ну, орієнтовно, а батьки я говорю, да, надали менше, ніж 100 тисяч. 11 мільйонів дали на садочок. Батьки надали 100 тисяч. Казати про те, що завдяки батьківським коштам існують освіта, так не можна. Це ми говоримо, ось ці, ви сказали 100 тисяч, це офіційно, що є на сайті. Є на сайті, так. Але давайте почнемо. От пані Галина, у вас дитина ходить до садочка. Чи є у вас таке поняття, як потреба? Чи здаєте ось ви щомісячно якісь платіж на потребу групи? А я ні. Значить, розкажу свою історію. Я прийшла в ясельну групу дитячого садочку номер 10 міста Житомира, і, значить, батьківським комітетом було вирішено сума 20 гривень на місяць, що всі батьки мають здавати. А давайте повернімося трішки назад і почнімо з того, коли ви тільки прийшли, коли ви заносили ще документи. Чи тоді вам не було пропозиції, там, ось, будь ласка, допоможіть нашому дитячому садочку, ваша дитина, ми зараховуємо до цього закладу, ну, там, скільки можете, наприклад. На жаль, це робив мій чоловік. І він не хоче сперечатися ні з ким. Він пішов, заплатив 300 гривень на той час, був благодійний внесок при вступі в садочок. На сьогоднішній день я знаю, що він складає 500 і більше того. А тобто це сума не батьки визначається, вже визначається? Зараз дається квитанція, так. Да. Більш того, була ситуація моєї знайомої, що їй дали цю квитанцію на 500 гривень благодійний внесок, вона його сплатила, а дитину не хотіли вже потім брати в садочок, тому що там не вистачило місць, і вона просила поверніть, а офіційно її ніхто не
не може повернути, тому що це благодійний внесок. Розумієте? Вибачте, а мама, чи хто там ваша знайома, вона що не обізнана із законодавчою базою? На жаль, я не відповіла на запитання, яке мені задали. Да, можна я, да. Значить, коли ми в садочок прийшли, вперше визначено була потреба батьківським комітетом 20 гривень щомісячно. Значить, ми там перший час дуже рідко ходили, тому що там 2,5 роки дитині дуже часто хворів. І там в листопаді місяці я прийшла в садочок, і мені сказали, ви не здали за минулі місяці там 20 гривень вихователю. На потреби групи. Да, на потреби групи. Я відповіла, я не здаю готівку, я перерахувала на рахунок 100 гривень. Да, я не 20, а 100 перерахувала. Вона каже, мені не треба 100. Мені треба 20 готівку, на рахунок нам не треба. Більше того, в лютому місяці я знову перераховую 100 гривень на потреби ясельної групи. І в квітні місяці даю запит на керівника, прошу повідомити, чи витрачені кошти. Не станом на квітень кошти були на рахунку, вони не витрачені. Тобто питання, якщо надається офіційна благодійна допомога, не завжди керівники знають, як її правильно витрачати. Тому що це щось нове. Вони знають. Можливо, вона купить, вона хоче цю якусь загальну таку суму. Можливо. А ще раз хочу сказати, що це добровільно. Я погоджуюсь. Ну, ви могли не здавати. Я погоджуюсь, що це добровільно, саме тому я зараз не здаю. Да. Так, будь ласка, пані Ваша. Надайте мені, будь ласка, слово, теж хочеться дуже сказати. Значить, дивіться, от я уважно вас слухала, ви мама. Ви сказали, що, на жаль, чоловік не хоче сперечатися, а ваша подруга там, чи хто, чи знайома не знала, скільки там і як діяти. Я хочу сказати, що у нас сьогодні вся інформація про те, як потрібно здійснювати, якщо у вас є бажання надати благодійну допомогу, які сьогодні кошторис в кожному закладі, як він використовується, як живе садочок. Садочок – це живий організм, в функціонуванні якого приймають участь не тільки керівник або якийсь батьківський комітет. От ви говорите, батьківський комітет сказали, ми здали. Почекайте, батьківський? Ну, ви не здаєте, ваша знайома, але батьківський комітет – це ще не всі батьки. Сьогодні батьки мають займати активну життєву позицію кожен. Ось ви, мама, ви знаєте, що батьківські кошти – добровільна, да, справа, і ви не здаєте. Це ваше право. І вас ніхто не вимагає, правильно? Вимагає. Ні сили вимагають, але ж ви не здаєте, правильно? Ви знаєте, що це добровільно. Я хочу це сказати… Це стосунки між вами і батьками, да? Я хочу закінчити все-таки свою думку. Я хочу сказати, що у нас сьогодні цей процес дуже прозорий. Тому що в кожному дошкільному закладі, якщо ви уважні, якщо ви цікавитеся життям, як відбувається функціонування дошкільного закладу. У нас є організовані стенди з усією потрібною для батьків інформацією. Там висить номер спеціального фонду. Якщо ви бажаєте, ви можете перерахувати кошти. Якщо ви хочете подивитися на кошторис, скільки виділено бюджетних коштів, ви це теж можете зробити. Якщо ви хочете проаналізувати, скільки батьки здали грошей там чи оприбуткувалось грошей і куди, чи щось подарували садочку, чи щось надали якусь благодійну допомогу і куди вони, яким чином були використані, це теж дуже відкрита інформація. Сьогодні більше того, у нас на сайті кожного садочка, так як рівно і кожної школи, ця інформація теж доступна, вона висвітлюється. І сьогодні кожен керівник, кожен батьківський комітет звітує на загал громаді, пані про те, як використовується. Ми не заперечуємо, що у нас чудове законодавство, і у нас все прописано, яким чином має надаватися благодійна допомога легально. Є прописані методи, на жаль, ця процедура не функціонує. Ми маємо бути відверті, збирають готівку батьки один з одного. Хтось не може публічно заявити, що я проти. Це просто людська особа, коли стоїть 10-15 людей, і всі говорять, треба здавати. Комусь не стає, скажімо, страшно людині публічно сказати, я не буду здавати. І стати ворогом номер один. І по-друге, коли мова йде про дитину, у всіх виникає страх, що до моєї дитини стануть погано ставитись. Це міф. Але багато батьків багато батьків вважають, що якщо я не здам, значить до моєї дитини стануть це погано ставитись. Думка. Це хибна, я знаю. Це ніким вона ніколи не доказана в жодному дитячому садочку. Не завжди. Дивіться, це стосунки між батьками. Якщо хтось до вас наполягає і такий дуже, знаєте, впливовий голова батьківського комітету, ви можете завжди йому сказати, це ваша думка, це ваші можливості, а мої можливості.
зовсім інші. Ви хочете 20, я не можу сьогодні, чи не бажаю здати, чи я не хочу в цьому участі приймати. Це ваша думка. Чи я можу здати не 20, я можу дати тільки 5 гривень чи 10 гривень. Це, будь ласка, це ваша думка. Але сьогодні заклад звинувачувати, заклад, що в ньому заклад. Таке щось відбувається, ми не можемо. Пані Зоя, а да. Щодо того, цього фіксованого платежу, коли тільки ти відносиш документи там дитячого садочка, ось пані Галина сказала, що в них їм сказали 300 заплатити гривень. Зараз вже кажуть 500. Дивіться, на цей випадок ми скажемо таке: жоден керівник закладу, і ми жодного такого факту не маємо, що вимагав від конкретної мами чи батька отаку-то таку-то фіксовану суму. І це батьки самі десь, мабуть, або ці суми самі собі складають, чи десь вони вже один одному переказують. Але жодний керівник, я працюю дуже давно в управлінні освіти, але ми жодного факту не маємо, що ось завідуюча Іванова, Петрова чи там інша, ось вимагала від батьків, давала їм рахунки і зобов'язувала їх вносити такі суми. Просто доволі часто батьки там закриють очі, краще дадуть ці гроші, ніж це возитися, йти в департамент освіти, писати скаргу, витрачати свій час, вступати в конфлікт з керівництвом. І якщо такі факти у вас є, і ви готові їх доказати нам і сказати, ми сьогодні стоїмо на категоричних позиціях. Це порушення ваших прав. Якщо хтось від вас назойливо вимагає, здайте стільки-то таку суму, тому що там щось ми вашій дитині. Але ви маєте довести це. А категорично... мами брешуть, виходить? Ну, я так, наскільки знаю, мама не здає. Мама здавала офіційно. Але ж ви це бажали, правда? Звичайно, я дуже бажала. Я бажаю ще більше, але я хочу теж бабуся. У мене внучка відвідує дитячий садок. Uh-huh. І якщо дитячий садок десь якась, я бачу, потреба чи необхідність, я з задоволенням ці суми, чи я, чи мої діти, вони здають ці суми. Пані Зоя, не ви маєте бачити потребу. Потребу має бачити і скласти керівник закладу. Керівник, і я на неї просити кошти. Дивіться, я, наприклад, працюю на виробничому підприємстві, власник іноземна компанія. Ми маємо можливість допомагати не тільки школам і садочкам, але основна позиція, тим більше іноземних інвесторів, що все має бути прозоро. Да? Якщо ми прозоро говоримо про потребу, прозоро говоримо про недофінансування. Ми прозоро пояснили, що в нас ви все, пояснили, будь ласка, а, все висить. Дивіться, інвестору не цікаво, що хто пояснює. Треба документ. Покажіть, будь ласка, що я просив 1 000 000, мені дали 100 тисяч, і от я тоді вам зможу допомогти. Такого документу немає. Це ви маєте за бюджетні кошти? Я маю на увазі потреби закладу. От дивіться, ви можете зараз, загально, як департамент... Потреба закладу – це кошторис, який йому є. Ви по факту рахуєте, дивіться, ви ж самі сказали, ми подивилися, скільки ми витратили, поділили на дітей, і в нас вийшло. Це ми сказали, скільки зараз варте. Ми ж вам розказали механізм, як складається кошторис. Дивіться, якщо умовно, давайте уявімо, що з'явиться меценат, який готовий дати, скільки вам треба на освіту. Чудово. От, все, скільки. Питання, знає департамент, скільки зараз треба, щоб були ложечки, іграшки, канцелярія? Скільки? Звичайно, знає. Не я, допустим, конкретно ми можемо не назвати в цілому, але конкретно. Наприклад, ми можемо її прорахувати спокійно, правильно, в межах кожного садочка. Правильно, оце ми хочемо, щоб було зроблено. Але ми можемо прорахувати, вибачте, так, як ми б хотіли це бачити, правильно. Але є бюджетні обмеження, якісь, ні, правильно? Є нормативи. Є спочатку є нормативи, відповідно є до яких розраховуються. Ми теж не можемо, що захотіли, забагали і нам виділили. Фінансування. Дивіться, і на цю дельту можна зараз... шукати інші шляхи наповнення, можна, правда? Можна шукати. Дивіться, в нас зараз нелегальні. Програмний метод фінансування. Да? Зараз складається програма і затверджується програма. І вона не один рік, а вона затверджується на перспективу. От у нас зараз програма на скільки? На 3 роки. Так? На 19-й, 20-й, 21-й. І туди закладаються абсолютно всі першочергові потреби, що нам потрібно. Наприклад, і все, що необхідно, затверджують наші депутати, наша сесія. І оце ми бачимо цю перспективу. Але чи будуть ці гроші в такому об'ємі, яка в них, знову в нас таки, потреба, розумієте? Знову ж таки, те, що закладається в цю програму, там суми орієнтовні, вони не відповідають дійсності. Ну, корекція робиться, вони корекція не відповідають дійсності, зміни. І ніхто на сьогоднішній день не знає, скільки нам треба остаточно грошей на освіту, щоб все функціонувало.
функціонувало добре. Більше того, керівники закладів публічно говорять, що, наприклад, на канцелярію взагалі не виділяється з бюджету. Нічого. Для дітей, от, дитина в садочці має малювати, писати. Це виховний процес. Це саме стосується іграшок. На іграшок теж не виділяється взагалі. Питання, чому? Зараз сьогодні відкрився дитячий садок номер 58. Якщо ви вже дивилися телебачення, ви бачили, що цей садочок оснащений по останньому слову, по останніх вимогах, прекрасний. Забезпечений іграшками, забезпечений посібниками. Все, що потрібно для організації освітнього процесу, ігрової діяльності, дозвілля дітей, відпочинку і так далі. Сьогодні жодної копійки туди батько не вклав, у цей садочок. Це вкладені кошти місцевого бюджету і кошти бюджету регіонального розвитку. Це дуже правильно. То ви кажете, що ми не закладаємо на іграшки. Все закладаємо. А ігрове обладнання на майданчиках нове, яке ми з року в рік поновлюємо. Ви проаналізуйте. Можна це все моніторинг, будь ласка, проведіть. Щось десь не вистачає. Можливо, ми не повністю, звичайно. Таня Охричук залишила коментар на нашій сторінці. Не забувайте, наша глядачка, не забувайте, що є потреби групи. Це і іграшки для дітей, предметно-ігрове середовище, ігри для дітей, художня література та багато-багато іншого. Якби не батьки, діти гралися та розвивалися в повітря. Ну, я не знаю, це хтось із батьків хай назве, в яка це група, якого це дитячого садка, де зовсім немає посібників і де зовсім немає ігрового матеріалу. І все забезпечено просто... тільки за рахунок батьків. Ну, де це таке, хто бачить? А як часто вони оновлюються з міського бюджету? При потребі. Потребу, хто визначає потребу? Ми вже проговорили, це визначає керівник закладу. І має ці потреби подавати до департаменту освіти? Управління освіти. Управління освіти схвалює, це все виливається в кошторис закладу. Ось він прорахував ці потреби, склав, і йому дається кошторис на цей сьогодні конкретний фінансовий рік. А чи часто відмовляєте? Ну, зрозуміло, через відсутність коштів. Ну, я, наприклад, такого не знаю, що хтось в нас в управління освіти призначень. Хтось відмовив. І в нас таких немає потреб, щоб прийшов керівник закладу і щось таке дуже хотів, і йому сказали, що в нас але на це немає. Але я хочу сказати, кошти. Доповнити, що те середовище, яке створено, воно вас може задовольнити, а мене може, я можу зрозуміти, що воно може бути ще кращим. І я сьогодні готова вийти з пропозицією, наприклад, да, до батьків, що давайте ми його ще покращимо. Але це не означає, що якщо я сьогодні не вийду з такою пропозицією, то це буде просто повітря. Воно є. Ми сьогодні просто забезпечені, просто, але воно може бути набагато кращим. Угу. І якщо у батьків є такі можливості і є таке бажання, вони мають на це право. Ми кажемо про план офіційний, з печаткою, з підписом керівника. Можна я наведу приклад? Документи. Да? Я спираюся сказали. На документи. Дивіться, Валентина Олександрівна, да? Наталя Олександрівна. Угу. Наталя, дивіться, ми ж вам сказали, що є програма соціального економічного розвитку, де закладається все утримання закладів, шкіл і все передбачається. Пані Зоя, батькам все одно на програму. Їм цікаво, чи є лялька. От я приклад вам конкретний навожу. Дивіться. Пас собі, пані Наталя, змушені йти на коротеньку рекламу. Після продовжимо нашу розмову. Залишайтеся на СК1. Доброго вечора, всім, хто приєднався. Це відкрита студія, прямий ефір. І сьогодні ми говоримо про те, як батьки фінансово допомагають школам та садочкам. Давайте, аби так вже трішки перейти на наступний етап, все ж таки питання про потреби, ось ці кошти на потреби групи. Якщо щиро говорити, ось присутні мами і всі мами, з яких я знаю, спілкуємося в кожній групі, в кожному садочку є таке поняття, як потреби на групу. Причому розмір ось цієї щомісячної плати, він досить різниця. Хтось дає 20 гривень, хтось дає іншу суму. Я не можу не озвучити те, що залишали на нашій сторінці. Ми запитували сьогодні у батьків, яку суму благодійних внесків у школах та садочках здаєте ви. І ось, що ми почули. Пані Діна пише, здавали у садочку 100 гривень на потреби групи, але на всякі ремонти і меблі більше не здавали, бо це все йшло з тих коштів, батькам звітували за витрачені кошти. У школі зараз даємо на потреби класу в минулому місяці 50 гривень, у цьому по 20. Пані Алла пише, садочок маленького
містечка Бердичів, 40 гривень на потреби групи. Все прозоро. Пані Ліля залишила коментар. У садочку так було. Перед випуском здавали на ремонт садочки, робили подарунок. Скажу так, як є. Я вже ходила на крайніх сроках вагітності, тому промовчила, щоб не робити собі, як то кажуть, нерви. Питання виникали. Пані Юля написала, у нас було спірне питання, коли вихователі на день вчителя попросили шафу, і саме шафу-купе, навіть вказали, яку саме. Інше їм не підходило. На потреби групи здаємо по 60 гривень, плюс окремо на свята, канцелярія нам обійшлася у 500 гривень. Так, ми це все послухали, і я хочу зробити таке ще раз, щоб люди всі почули. Благодійні кошти, вони тому і називаються благодійні кошти, що люди інвестують в освіту, добровільно в освіту своїх дітей. І тут казати про те, що хтось там щось вимагав, я ще раз підкреслюю, це добровільна, доброчинна діяльність. І благодійництво, є закон про благодійність, це не заборонений вид діяльності. І благодійництво є, існує в усіх країнах світу. І всі батьки вважають і за такі, знаєте, жести доброї волі. Вони інвестують, вони гордяться тим, що вони допомагають школі. І якщо батько дає 20 гривень за те, щоб купив вихователь чи батьків, які самі купили олівці для дитини, то це ми можемо сказати, що ми претензії пред'являємо до цього садочка. Ніхто не заставляє, ніхто нікого до кого в кишеню не лізе. Хтось, якщо насильно десь у когось вимагає чи поставив суму, будь ласка, називайте, хай Діна, чи хто там називає дитячий садочок, де вона, в якому садочку, і хто в неї вимагав насильно ці кошти, педагог дитячого садка. Ми будемо з цим розбиратися. Нас педагоги. Ніхто не має права втручатися у ці благодійні кошти, керувати цими благодійними коштами, тим більше їх вимагати. А якщо вони називають ці суми і десь ніхто, десь хтось боїться назвати, то я вважаю, що це взагалі не факти. Сьогодні з міського бюджету виділяється на мийні засоби. Так. У садочках. Якщо ми говоримо знову ж таки про ось ці потреби групи, куди входять там туалетний папір, я навіть не знаю, що туди це саме входить. Засоби гігієни. Так. Тобто на це кошти не виділяються? На них не виділяються, ні. Угу. А на що саме ось ці мийні засоби, що туди входить, що виділяється, на що? Мийні, дезінфікуючі засоби, мило для гігієни, для того, щоб діти і працівники мили руки, чистящі, все те, що потрібно для прибирання. А чому прибирання? В кожній групі, в кожному садочку визначено свій різний розмір? Ну, ясельна група – маленькі діти. Їм, можливо, більше потрібно, наприклад, вологих серветок, простих серветок. Так? В старших групах, можливо, іншим. Якщо десь потреба цієї групи від діток, є спеціалізовані групи, є хворі дітки в дитячому садочку, можливо, десь там щось більше. І виділяється ось від по цього нормативу. Але якщо чогось не вистачає і батьки бачать, що в цьому є якась реальна потреба, чи що, і якщо вони хочуть більше цього, що було, чи якісь там іще якісь більш, яке вони там собі, можливо, бачать по-іншому, вони вправі це зробити і допомогти. Батьки не можуть вирішувати, що вони хочуть. Це має робити керівник. Скажи, наш улюблений приклад, якщо я захочу золоту статую, свою, от мою ізваяння поставити в садочку, можуть робити? Послухайте, ми зараз говоримо за мийні засоби, за засоби гігієни. Правильно, не за статую. А якщо шкіра облізе від мийного засобу, який батьки? Послухайте, за це відповідають керівник, за це відповідає медична служба. Ніхто не допустить до миття для того, щоб діти використовували засоби, які не пройшли сертифікацію і не мають відповідних документів. Батьки самі вирішують, що їм купувати, самі хочуть, а відповідає керівник. Батьки не вирішують. Батьки можуть побачити, якщо туалетного паперу недостатньо або немає, вони можуть купити дитині, принести. Тобто або батьки вирішити. Самі ходять по туалету, дивляться, чи є там папір. Ні, ну цю інформацію не заборонено. Вони можуть знають? І від керівника, і від вихователя узнати цю тобто інформацію. Тобто вихователь повідомляє, що немає тут туалетного паперу? Не обов'язково, паперу. Прямо повідомляє. А як? Ну вони бачать, вони знають, що, допустим, не вистачає. Може і він сказати, може і голова батьківського комітету відчуваєте, подивитися. Як все незрозуміло да. До кінця. А чому ми пропонуємо це просто зрозуміло. Список. А давайте список. Да. Що не вистачає і печатка, підпис керівника. Все. Заходить в садочок батько, мати. Офіційний список. Просили список потреб.
Кошторис, стільки нам дали. На це нам не вистачає. Печатка, все офіційно. Можливо, якийсь керівник так і діє. Можна так? Ні. Якщо, жоден керівник так не діє. Всі списки повідомляються. Але ми говоримо, що так має діяти керівника. Це де прописано таке? Це прописано в багатьох законодавчих актах. Саме конкретно? Тому ми запропонували проєкт порядку про отримання благодійних внесків. Почекайте, те, що ви запропонували, це одне. Скажіть, яким документом передбачено спочатку, що керівник має створити таку потребу, завірити, вивісити, де? Яким от ви зараз опираєтесь на документ? Є документ, затверджений постановою Кабінету міністрів України, номер 228, здається, 2002 року, можу помилятися, він називається «Порядок складання кошторисів». Чого? Кошторисів. Порядок складання, ми вам розказали, як вони складаються. І там все це починається порядок зі складання, складання проекту, це інше проекту кошторису. А те, порядок що... – це є, що ми робимо за час? Спочатку ми пишемо проєкт кошторису. Порядок – це інше питання. А скласти, затвердити, вивісити – де таке прописано, що керівник... інформації. Це закон про освіту, стаття 30. Кошторис, будь ласка. Той кошторис, який це... завірений, на який виділені гроші, будь ласка, все. Те, що потрібно це оприлюднювати, ми оприлюднюємо. А не те, що ми плануємо, що ми передбачаємо, плани ми оприлюднювати, не де, такого не написано. Ми хочемо легальну благодійну діяльність. Вона є легальна. Закон про благодійність. Ми маємо діяти в порядок є постанова 1222, як воно оприлюднює. А що є лакмусом того, чи є легальною благодійна допомога в закладах освіти? Що ви вважаєте лакмусом? Лакмусом – це відсутність нарікань батьків. Відсутність нарікань батьків. А є відсутність нарікань? Є. У нас жодної звернення батьків не було. Офіційно. А якщо вони були, то доказів, прямих доказів, і при перевірці вони не підтверджені були. Я вам скажу, чому я не звертаюся зі скаргою. Батьки самі вирішили, як же ж вони будуть скаржитись? Як вони самі вирішили, самі вони хочуть і вони це роблять. Я скажу, чому не скаржаться батьки. От ви зараз, шановна пані, я навіть знаю, що ви скажете. Що якщо у вас є випадки, кажіть. От Зоя Іванівна з мене вимагала рулон паперу, ми її що? Накажемо. А я, мати, не хочу. Я люблю свою вчительку, я люблю свою виховательку. І хочу, щоб вона любила мою дитинку. Я не буду скаржитися на неї, тим паче, що я добре розумію, що вона не винувата в тому, що відбувається. Вона скаже, ти, Зоя Іванівна, вибачте, але я не маю можливість, мені хліб сьогодні треба купити, але я не можу здати, чи там, що ви там хотіли придбати. Пан Олександр залишив коментар. Мило в садок купують для кожної дитини самі. Да. Які садочки? Дозоване. Чому бреше влада, що мило виділяє для миття рук дітей? Ну, в мене 49-го садочку, мама, от я сьогодні декілька мам подзвонила, 49 садочок, вона саме помиючим засобом поставила питання. Просила пояснити, чому сказала, так. Сказала, що не виділяється, да? Вона сказала, що на садочок поступають миючі засоби, це всі знають, і сьогодні Сергій Іванович про це говорив. Але на до групи вони не доходять, і вихователь надає свій список. Як нам зробити так, щоб воно правильно розподілялося? Вже добре, вже є на садочок загальна якась сума, але далі треба до груп довести. 49-й садочок, яка конкретна група, вихователь не дає. Це теж буде конкретна розмова. Да, це буде конкретна розмова. Дивіться, чому може бути така ситуація? Допустимо, в садочку було 30 дітей, да? І розрахунок садочок зробив на цю, ну, не 30, в групі було 30, в садочку там прийшло більше дітей. Можливо, тих коштів могло не вистачити, чи тих, того мила. І от міг садочок звернутися до батьків, що, допустимо, десь там якийсь... Боже, знову ж таки. Чого ви зразу чіпляєтесь за це офіційно? Тому що саме нелегальність породжує конфлікти і порушення прав. Саме нелегальність. Нелегальність породжує... Пані Наталі, а ви ваші знайомі офіційно скаржилися? Офіційно скаржилися? Я навіть давала запит інформаційний минулого року. Я просила дати мені інформацію про те, скільки було скарг. І виявилося, що за останні півтора роки є 5 скарг, 2 з них мої, 3 мого знайомого, і ще 2. Одна була пов'язана з подарунком, на подарунок мами вимагали гроші, і ще одна якась. Дивіться. На півтора роки 70 навчальних закладів, 5 скарг, 3 з яких можна нарахувати. Це багато чи мало, як ви вважаєте? Це немає. Офіційних скарг немає, і я вже причину пояснила. Батьки не хочуть, щоб наказували
вихователів, та вчителів. Дивіться, вони по 49-му садочку зверталася мама. Ми з вами колись говорили на цю тему. Коли ми почали, вона теж звернула, що ось там якісь такі суми. Коли ми почали виясняти з нею, то виявили, що це хтось десь з батьків сказав. Вона там була чи не була на цих зборах. Ніхто від неї нічого не вимагав. І вихователі педагогічні взагалі там не при чому були. Це хтось із батьків їй там сказав, чому ти не здала таку-то суму. Тобто, при чому тут батьківський, при чому тут дитячий садок, при чому тут управління освіти, при чому батьки між собою. Давати докази, звертатися з конкретними заявами, листами. Ми стоїмо категорично на позиції, якщо це вихователь вимагав, якщо він требував. А якщо я кажу прізвище, мені кажуть, знаєте що, є конкретні приклади, ми зараз в одній зі шкіл працюємо над таким. Я не кажу, де, бо ми намагаємося діалог там налагодити. Я кажу, Іванова з мене вимагала, вона ображала мою дитину, вона всім дала мило в ручку, а моїй дитині не дала мило в ручку і сказала, твої батьки не дали гроші на мило. У нас в Житомирі був такий випадок. Да, і ми кажемо директору прізвище вчительки. І що нам кажуть? Ну, ми ж не можемо нічого довести. Вам здалося, ваша дитинка неправильно зрозуміла, ви мене зрозуміли. Я думаю, що ті часи, коли хтось покривав такі факти, вони давно... Це приклад конкретний. Зараз конкретно без мила не залишиться. Дивіться, є конкретні факти, наприклад, в моєму садочку. Да? Батьки вирішили колегіально зібрати якусь суму, щось купити. Да? Тобто вони там купили ложечки, іграшки, неважливо що. І, значить, публічно на зборах колективу, разом, які збори очолював директор закладу, мені мама озвучує, ви не давали, і ми заборонимо вашій дитині гратися тим, що ми купили. Я не думаю, що педагог таке сказав за мною. Та почекайте, а чому? Давайте я перепрошую, той ж самий випадок, давайте нещодавно, скандал на всю країну, з тортом у Харкові, коли це вчитель, ось ви кажете, що педагог так не міг поступити. Ви чуєте, що ми кажемо, що є такі факти, то ми розбираємось. Ви абсолютно праві, коли говорите, що це благодійно, що всі самі мають вирішувати, скільки я можу, чи я можу дати 5, чи 1000, чи 5. Це все моє, да? Але саме тому, що ця процедура є незаконною, і тому, що вона є непрозорою, в батьків відсутнє розуміння, що це саме благодійно. Вони знають, що в них фіксована, вона фіксована, її озвучують публічно, всі здають однаково, да? Тобто, всі розуміють, що це наші гроші, ми батьки, ми купили, і це наші іграшки. Я хочу, що в нас прозоро. Присутності керівника. Пан Олександр залишає коментар. Питання забезпечення важке. Маємо принтер в класі. Ніколи не виділяють нам ні на заправку, ні на папір. Намиючи не здаємо, здаємо на посуд, тряпочки мити посуд. Щорічний внесок на заклад був 100 гривень, в цьому році 200. Щорічний. Якщо батьки щось купують, то керівництво просить чек. Це ж просто смішно. Вчителі бояться, що батьки йшли в бухгалтерію і щось просили чи просто запитали, бо потім адміністрація буде виносити мізки вчителям, що вони не утримують своїх батьків. Якщо батьки запитують, то даному класу щось купують, щоб активні батьки заспокоїлись. В школі менше внесок. Ми ще раз хочемо, щоб всі люди нас почули, що це справа добровільна. Якщо ви не можете, ви не хочете, ви не бажаєте підтримувати заклад, підтримати своїх дітей, створювати кращі умови для них, ви вправі це не робити. І нічого, а звинувачувати, ми ще раз хочемо, щоб ви почули, це ніяка не заборонена діяльність. Вона в нас прозора. Ми вам тут ось битий час доказували, що в нас є і сайти, в нас є, вивішуються і кошти бюджетні, і кошти батьків. Пані, тому вагу, ну, скільки ж прикладів показали, батьків, які говорять, що здають готівку. Хай вони ведуча, кажуть, де це, хто це і конкретно. А якщо ви здаєте на канцтовари, на туалетний папір, якого не передбачено 20, то це спасибі цим батькам, що ви допомагаєте, що ви даєте. Як же можна не здати на канцтовари дитині, якщо так, а чого здали, сьогодні а моя дитина на столі буде малювати? Садочок, розпинати і казати, що вони такі-сякі по 20 чи по 30 гривень вимагають. Так, це вони ще мінімум 20-30 гривень. А 100 гривень, це ви думаєте, такі пані, великі гроші? Якщо питання, пішли це на дитину? Все, коли ви плануєте навіть домашній бюджет, да? Ви хочете зробити зараз ремонт вдома, чи будь-яку діяльність. Ви спочатку прорахували, що вам треба, і дивитесь, скільки у вас є. Да? Дошкільний навчальний заклад має визначити, що мені треба. Звернутися до засновника, до департаменту засновник освіти. Засновник сказав, я на це даю, а на це в мене немає коштів. А давайте ми просто зараз
Я пропоную, аби наші глядачі теж зрозуміли. Давайте зробимо такий алгоритм дій, конкретна ситуація. Батьківські збори. Виступає батьківський комітет, голова батьківського комітету з пропозицією купити, наприклад, каже, нашій групі спальню необхідна шафа. Де взяв пропозицію батько? Дивіться, у нас сходяться думки. Який батьківський комітет, чи хто його підтримує, де він придумав? Сьогодні Зоя Гарачова скаже одну пропозицію, те й друга, те третя, те четверта. Правильно. Ми сьогодні батьки, і ми сьогодні реально маємо подивитися, проаналізувати і прийняти спільне рішення. Це є першочерговою потребою, це дійсно потреба. Ми маємо бажання в цьому допомогти чи ні? Це мають якщо батьки це потреба. Визначати? Потребу. Ну, якщо один батько запропонував і звертається до вас, до інших батьків. На яких підставах запропонував? Я, як мати, ставлю батьку питання. Почекайте, я зможу пробити, є дзвіночок. Але доброго вечора вам. Немає, зірвався. Так, продовжуйте, будь ласка. Шановний батько, ви пропонуєте придбати парту, на яких підставах, покажіть документи. Для чого? Ви просто кажете, я так не вважаю. Ні-ні-ні. Мені здається, що все нормально. Ні. Це ваша тільки пропозиція, Людмила, ваша якщо думка. Якщо я захочу придбати парту, я її принесу до школи, її має керівник прийняти на облік. А навіщо я буду придбати парту і нести до школи, щоб потім керівник мені сказав, пані Наталя, а нам не потрібні парти, навіщо ви її купили? Я не можу її міняти. Якщо пані Наталя принесла парту, то вона бачила, що в цьому є потреба, правильно? Звідки я знаю? Я не є керівник закладу. Ну, а для чого ви несли цю парту? Я не знаю. Ось я батьку... От ви не знаєте, чому ви принесли парту? Саме тому, якщо батько пропонує, давайте придбаємо щось, я ставлю питання. Ви всі розумні люди, ви всі здраво мислите. У мене така пропозиція. Шановна ведуча, я думаю, що сьогодні ця тема наша, вона сьогодні не настільки актуальна, як ви хочете її сьогодні. Ви бачите, скільки у нас сьогодні коментарів, насправді я не встигаю всіх озвучити. Коментаря я тут не почула і не побачила. Серйозно? Можна я піду? Це не є сигналом, стільки звернень. Пані Юля пише, садок 52 для ремонту групи мали від садка одну банку білої, одну банку для підлоги фарби, шпалери, інші фарби придбали батьки. Іграшки, які купують за батьківські кошти, зберігають для комісій. Для якої комісії? Для ви ходили з нами? Да, вони виставляють, поки ви ходите, а потім ховають. Є однієї, для того, щоб вивчити думку. Ну тут же багато, я не встигаю ви просто звучити сьогодні. Звідки вона взяла, що для комісії? І де їх зберігають? Ви питаєте свою дитину, ви це граєшся іграшки? Ну звідки мама може взяти таку інформацію? Катерино, ви питаєте, чи ваша дитина, ви бачите, чи вони граються, діти, ігровим матеріалом? Чи ви можете точно сказати, де зберігають для комісії іграшки? Скажіть. Я це сказати не можу. Чому? Можливо, я не дуже в цьому плані хороша матуся, тому що ми ходимо в звичайний дитячий садочок. І ми ходимо в звичайний садочок, і ми приходимо за дітьми, і ми бачимо, чим діти зайняті. Що діти сидять, одні на килимку граються, одні малюють, одні ще чим займаються. Тобто, ніхто від них не ховає. Ми ж не проти допомагати, ми не проти, ми хочемо створювати. Чому питання? Нормальні. Ви маєте на чому? Для наших дітей. Давайте наведу приклад. Чому сьогодні суть? Можна? Ефіру? Так, будь ласка. Да, дивіться. Потреба. Ми кажемо, треба писати потребу. От, на 17-й рік 41-й ЦРД. Це Центр розвитку дитини. Я сьогодні благодійні кошти, а не потреба. Законом 2210 прописано на 100 тисяч, що треба садочку. Багато на 100 тисяч. І я тут не бачу меблів. Мабуть, в садочку є меблі. А в них потреба є? Мабуть, немає потреби в меблі. Дивимося далі. 100 тисяч попросили за кодом 2210. Далі. Кошторис. А скільки ж дали з бюджету грошей за кодом 2210? Дивимось. Нам дали трошки більше, ніж просили. Просили 103 тисячі, а дали 117. О! Навіть більше дали. Мабуть, це є порушенням, більше давати, ніж просили. Але, ну, дали – це добре. У нас будуть ще зайві кошти. Тобто, у нас більше грошей навіть, чим нам потрібно, і меблі нам не потрібні. Далі. Дивимось акт прийомки. 17-й рік, ЦРД 41. Забезпеченість меблями та обладнанням. Задовільно. Забезпеченість меблями. Отлично.
меблі не потрібні. Дивимось на сайті інформації. Можна я подивлюся документ акт прийомки? Да, ні, ні, оцей акт прийомки. А можна я вас запитаю, як часто ви буваєте? Садочка, ні, давайте з батьками. Думку доведу, думку до кінця доводжу. Дивимось тепер, не потрібні меблі, правильно? Не потрібні. Дивимось, інформація про надходження та використання, сайт Житомирської міської ради за 3 квартали 17-го року. Пані Наталі, такий глядач дозвонився, надаємо йому слово. Доброго вечора вам. Доброго вечора, ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Немає, є дзвінок? Є дзвінок? Так, будь ласка, алло. Так, ми вас чуємо, говоріть. Ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Немає. Пані Наталі, продовжуйте. Зупинилися на тому, що не потрібні меблі, не потрібні. Тепер дивимось, що дають батьки садочку у якості благодійної допомоги. Стільці дитячі. Стільці дитячі, от, логопедична група, ясельні дитячі стільці, ортопедична група, шафа господарська, далі, столик господарський, поличка господарська, шафа господарська, тумбочка-мийка, шафа для посуду, ліжко дитяче, три штуки, там ще штуки, меблі для кімнати. Коли дають, за який період? Ви мені поясніть. Коли дали, за який період? Це було за 17-й, ви говорили? 17-й рік, три квартали, от. За три квартали 17-го року. Скажіть, будь ласка, як перевірити ось реальну потребу? От в мене питання. В мене питання. На яких підставах? На яких підставах? Керівник, якщо йому не потрібні меблі, він брав у батьків меблі. Якщо йому потрібні, чому він не писав потребу про це? Поясніть мені. Доброго вечора вам. Тримайте. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка. Акти. Цікаво, що це за акт? Нема все. Меблями забезпечені задовільно. Це означає, що їх є в достатній кількості. Але, можливо, вони не нові, не поновлені, не сучасні. І у батьків. Це акт про це складений керівником, що треба поміняти меблі, бо вони не сучасні. Керівнику це не треба. Послухайте, він бачить, що меблі є все, але батьки хочуть поновити сучасні меблі завести, поновити, поміняти їх на більш нові і сучасні. Ще один, хто їм це забороняє? Хто такі батьки? Давайте, якщо дуже коротко, ще один приклад ситуації. Приклад якраз, хто такі батьки? Учасники навчання. Активні учасники. Активна мама подивилася на наш садочок і на дитячий майданчик, зробила фотографії і звернулася до керівника закладу і департаменту освіти, на той час ще управління освіти. Будь ласка, давайте подивимося, що майданчик поганий. Мені управління відповідає, дійсно потребує удосконалення. Правильно відповідає, погоджується. Що мені відповідає керівник мого закладу? Що вони розглянули запит і нам дякують за увагу і просять нас не залишати без уваги і забезпечити благодійно модернізувати цей майданчик. Я прошу, включіть в кошторис, а мені просто спасибо, що звернули увагу, допоможіть матеріально. Цікаво, по собі є дзвінок. Доброго вечора вам. Значить, були... Завершується. Доброго вечора. Доброго вечора. Ми не чуємо питання. Ми не чуємо глядача. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка. Я просто... Алло, мене дуже бентежить слова працівників управління освіти, що це питання не є актуальне. Воно дуже актуальне. Ви не даєте батькам можливості взагалі щось сказати. Всім закривають рота. Так робити не можна. Цьому треба ставити вже кінець і ставити крапку. Беруть на все. На ремонт люстри, на ремонт умивальника, на все, у всіх дитячих навчальних закладах. Ви зараз вам скажете, що це не актуально, я чекаю відповіді від вас. Спасибі. Спасибі. Ще один приклад, наш глядач, що тема, яку ми сьогодні говоримо, вона актуальна і вона є наболіла. Я даю вам можливість відповісти. Тому що вона завершується вже ефірний час. Да, ми зараз скажемо, що... Дуже коротко. Ми, по-перше, я хочу відповісти на вашу репліку. Чи ми буваємо в дитячих садочках і коли ми буваємо? Сьогодні ми були. Ми буваємо в садочках дуже часто. Навіть, можливо, більше, і спілкуєтесь з батьками. З батьками. Не з вихователями, а з батьками. Тому завжди з вихователями, з керівниками, в тому числі і з батьками. І ми теж недалекі від цього. Ми теж батьки і бабусі і знаємо ці всі проблеми. Спасибі, але ще раз хочу сказати...
нього немає ефірного часу. Якому садочку на ремонт люстри повимагали кошти? Скажіть, будь ласка, ваша телеглядачка хай нам дасть, в якому це садочку? Залиште, перезвоніть нам, будь ласка, наш гостьовий редактор запише, який це номер садочка. Дуже коротко. Я хочу сказати, якщо беруть все, а ви вважаєте це непотрібним, це ваша позиція, і не здавайте, навіть якщо беруть все. Спасибі, будь ласка. Пані Галина. Перш за все, я хочу сказати, що ми просимо, щоб були офіційні потреби, і тоді буде можливість офіційно і легально фінансувати. І ще одне, та ситуація, в яких зараз знаходяться вихователі, змушені принижуватись, просити гроші, не є нормальною. Вони мають виховувати дітей, а не шукати засоби. Дякую. І буквально два слова, все. Якщо встановити відновити законний механізм надання благодійної допомоги, всі будуть гарно себе почувати. Спасибі, Галина Фесюк, Наталя Слободянюк, Зоя Грачова, Людмила Танковит були сьогоднішніми гостями нашої студії. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу та активність. До нових зустрічей на СК1.